пане Олександре, давайте ми сьогодні з вами поговоримо не так, як з мером міста Скадовська, а більше просто як з чоловіком, як з татом, як з людиною, з громадянином. Так простіше собі. Добре? Давайте. Попробуємо. Я бачила, що ви у Фейсбуці, в себе на сторінці написали: «Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим». Да, це давня історія. Ну, вже тепер трошки давня. Ще коли я став перший раз міським головою, то так сталося, що мене зняли. От. Ну і це був суд, там визнали винним в корупції аж на 1000 гривень. Тобто це така корупція специфічна, конфлікт інтересів називається. Ну і відповідно для багатьох це казали, ну все. Точку поставимо в кар'єрі і тому подібне. Ну, мова не про кар'єру, а мова взагалі там про політичне життя і тому подібне. Ну, це не про це, не про війну, не оце рік. Ні, це було раніше. Да, але бачите, було актуально і зараз. Ну, а зараз то не то слово. Зараз, взагалі, зараз вся діяльність наша, вона, ну, я, наприклад, для себе так міряю. Чи робити чи не робити якусь справу. Ага, я є. Якщо це справа наближає нас до перемоги, то значить вперед, ми її робимо і будемо в ній активними. Якщо ні, то ну, це може почекати. Чи тоді з вас зняли це звинувачення в 15-му, якщо вже ми про це почали? Ні, це не 15-й був, це 18-й. Ні, не зняли. Так закон у нас вибудований, що якщо тебе відсторонюють на рік, а покарання було таке, що відсторонити на рік від займаної посади. Але ж так законодавство вибудовано, що фактично після цього міський голова втрачає своє повноваження. І то я вже до наступних виборів не був міським головою, а на наступні вибори знову пішов на вибори і так само переміг. А чи оцей останній рік був для вас таким надскладним, що теж вас загартували? Що саме могло вас загартувати з того всього року? Бо там було багато всього у вас. Багато, звісно. І розлука з людьми, з близькими. І то сім'єю маєте на увазі? Ну, так, на початку, бо сім'я виїхала в перший день. Я там залишився і майже півтора місяці там був в окупації. А хто виїхав з сім'ї? Дружина з дітьми відразу перший день. З усіма дітьми? Так. З чотирма? Так, так. І так. Куди вони поїхали? Вони поїхали до Львова. І ага. Тут почали, ну, знайшли місце, де можна жити, і тут жили. А я залишився там, і деякий час ми працювали. О, тобто з того, що сталося незвично, да, так, ну, такі перші фактори, другі – це ну, невідомість. Тобто, зрозуміло, ти просинаєшся, ти не розумієш, чим закінчиться сьогодні день. Тому що коли в місті повно людей військових, окупантів, які ну, керуються, у них там свої поняття про те, що там має відбуватися, і причому ці їхні установки, вони змінювалися, якщо там в перші дні вони там були, одне нам говорили, а потім вони почали інше. Ну, наприклад, що? Наприклад, вони, коли приїхали, там вони там трошки застосували до нас терору, тобто потрощили міську раду, винесли там техніку, позабирали. Комп'ютер? Да, таке. Потім ще для пущого впевненості нас забрали в полон на півдня, мене там заступника секретаря. Тобто теж то в перший день? Ну, це не перше, це там через три дні там. От. А вже після того вони прийшли і сказали: ні, ви працюєте, у вас тут Україна, ви працюєте по українським законам, у вас висять українські прапори, ми вас не чіпаємо. Головне, забезпечуйте там, щоб в місті життєдіяльність продовжувалася, щоб ви там школи, десятки працювали. Чому, кажу, ви це десятки закрили? Ми кажемо, та ну зараз ми не можемо. От з питань безпеки. Але вже потім. Ці почали з'являтися вимоги. Давайте знімайте прапори, а давайте ми там будемо ще там приймати гуманітарку, роздавайте ту гуманітарку. Їхню гуманітарку. Так, їхню, так. Да. Давайте, чому ви з нами не співпрацюєте, давайте ми будемо разом там щось робити, ну і тому подібне. Тобто зрозуміло, що ми не могли піти на ці речі, і відповідно тоді сталося вже питання, ви або співпрацюєте, або ми вас знову на підвал там і розмовляти будемо по-іншому.
Як ваші виїжджали, дружина, як на це відреагувала, що ви залишаєтеся? Ну, фактично, ми розставалися на тій ноті, що ми там день, два, три там, тиждень, і ми там десь зустрінемося. Чи вони повернуться, чи я поїду там. Ну, в общем, отак. Тобто не було такого розуміння прощання. Тим паче, що я поїхав з ними до Херсона, довіз їх, перевіз через Антонівський міст, бо я розумів, що це така точка, ну, найнебезпечніша. Найбезпечніша. Найнебезпечніша. Небезпечніша. Ну, в дорозі. Тобто, да. По дорозі до мосту ми бачили військових, і це вже були російські військові на танках. Тобто, це було там 12 дня. І ми тоді навіть не уявити не могли, що це вже російські військові, там гелікоптери літали. Там. В перший день? Перший день, це все було перший день, да. А вже коли повертався, тобто вони поїхали собі далі після мосту, а я повертався після третьої години дня, то там вже і бій був на мосту, і вже була згоріла техніка. І, тобто це все були нові реалії. Тобто це як, може, люди кажуть, як в фільмі, да, але це все було реально. От, і от, після того це нове життя було. Кожен день щось ти розумів, що буде щось нове. Тому що так воно і було. Сьогодні там в офіс прийшли, потрощили, завтра там прийшли в якусь організацію, сказали, ми тут у вас будемо базуватися, там і тому подібне. Чи ви б зараз, знаючи, що таке буде, чи ви б все ж таки балотувалися на мера? Ну, насправді... мерти чи не мерти. Так і є. Ну, я не думаю, що фактор... Якби просто я знав, що таке буде, ми б краще готувалися, насправді. А ви не... Ну, тобто, місто не знало, що буде війна? Що буде війна? Звісно, ні. Ніякого знатіку не було? Ну, ні. Ну, як? Ми у Львові трошки вже розуміли, що буде війна. У нас вже почалися такі навчання, які для стрілецьких, для дітей, для комунальників. Там намагалися збиратися, створювали там координаційний штаб там, на випадок там, надзвичайних ситуацій, але ніхто не говорив на випадок війни, говорив на випадок надзвичайної ситуації. Там проводили якісь ще додаткові навчання там, по тактичній медицині, ну, по першій допомозі. Таке ми почали робити. Це було десь після 15 лютого. Ну, це вас не насторожило? Ну, знаєте, ми все це робили, воно так здавалось би, ну так, це треба зробити, там, але ну, як для себе особисто, ну, я не вірив, що може бути от по-справжньому така от війна, яка розпочалася в той день. Навіть коли мені повідомили, що там стріляють, в мене така була впевненість, там, грубо кажучи, там, першу годину, і ще поки я там не прочитав повідомлення, що це стріляють по всій країні, що це десь якась провокація локальна. Бо мені позвонили, сказали, там на біля Каланчака, там на кордоні стріляють, і вони там йдуть колонами. То я думав, що це провокація. 24-го ви маєте на увазі ще. 24-го, так. Да. Ну, казали, що в той день і поліції не було, і прокуратури не було відразу, так? Чи як? Так, вже коли ми приїхали на роботу після 6-ї ранку, то зателефонували до поліції, там нікого не було, повідомили, що вони виїхали, у них, як вони сказали, завдання, переїхали вони до Голої пристані, потім, напевно, сказали, будуть їхати далі. Тобто це вже було ранком, вони вже були десь там. А для чого вони поїхали? Що це таке? Це вони лишили, чи вони якісь мали інші бойові завдання? Я думаю, що це було наказ про те, що, ну, щоб зберегти все-таки якісь підрозділи, тому що зрозуміло, що якщо кожен окремо там буде намагатися якось протистояти, то сили, просто... Сили якби нерівно... Так. І для того, щоб якось зберегти людей, то було відданий наказ всіх перемістити. І реально вже почався спротив фактично за мостом. Тобто до моста були одинокі бої, ну, як нам розповідав, там під Каланчаком був бій невеличкий, там в Копанях був бій, на жаль, які закінчувалися тим, що наші хлопці постріляли там. І були перші дні загиблі скадовчани, от, які були в тому числі в теробороні. То отак було. Багато їх було тих простих людей, звичайних громадян? Ні, це були військові. Ну, тобто ті, хто були в теробороні, або, ну, мені відомо про загиблих з тих тероборони.
Угу. А як вже почали містяни самі виходити на протести? Коли вони перше, почали... Вас це здивувало чи ні? Бо бачите, тобто така активна позиція людей. Да, фактично це був такий прояв, поклик від серця сказати так, да? Тобто і люди вийшли і сказали, що Скадовськ – це Україна, ми тоді зібралися на площі. Насправді перший мітинг був не дуже чисельний, а от уже далі, там, на другий, на третій день, то там було набагато більше людей. І вже так збиралися? Так, збиралися і щодня, до... щодня збиралися до 9 березня. Коли... У нас же ж Скадовськ, вони не зайшли перший день. Тобто вони проходили по нашій громаді, і оскільки Скадовськ розташований в стороні, а вони чітко знали, що в Скадовську не залишилось ні військових, ні інших силових структур, і вони розуміли, що, напевно, тут ніхто їм не буде. І вони не заходили, тобто тривалий час не заходили. Тобто реально заїхали, коли вони почали там поселятися, зайняли табір, територію табору дитячого. Це було 9 березня вже. А до цього часу ми жили в такому трошки вакуумі. А як ви контактували з людьми? Тоді у вас зв'язок все було? Да, працювало, і фактично ми виходили на площу щодня тоді. Якісь давали клич, чи люди самі збиралися? Ні, ми зібралися тоді в один з разів і домовилися, що щодня там на 12 годину будемо збиратися на площі для зустрічі. Тому що вже з'являлися інколи там перебої зі зв'язком, тобто і невідомо, чи буде можливість повідомити, чи ні, то домовилися і так і продовжували робити. Угу. А на день народження Шевченка, вже кажуть, дуже багато вас там Тоді, люди. Тоді стало відомо, що вони заїхали в місто. Це людей ще більше підбурило, і свято 9 березня. Тоді прийшла ціла колона, такий протест, колона, мітинг з Антонівки. Вони пішки прийшли, це близько 3 кілометрів від Скадовська. От, і разом потім всі пішли до пам'ятника Шевченка. У нас трошки не в центрі, а недалеко від центру. Mm-hmm. От, і там біля пам'ятника Шевченка був мітинг. От, і після того, вже 13 березня, вони приїхали до міської ради, там, де все це розгром учинили, і сказали, що... Ми вас, а потім вже сказали, все, ми вас не будемо чіпати, там ви собі працюєте, але щоб не було у нас там, щоб нам в спину не стріляли і щоб мітингів не було. Щоб ми їм не стріляли в спину? Так. Що була якась така загроза, люди хтось мали зброю? Напевно, що у них була інформація, що так, у людей то зброї, звісно, не було, яка мисливська зброя. От, але ж все-таки у нас були військові частини в місті дислоковані, і я так думаю, що в них вже була інформація, що не всю зброю з військових частин вивезли, частина цієї зброї, вона там десь, можливо, розійшлася. Я так думаю, що була така інформація, тому вони переживали за це. І ви ніби мали дати їм гарантію, що ніхто не розповідає? Ні, не гарантію. Вони, коли вони нас вже забрали, до речі, в полон, то основні питання були, де ховаємо зброю, там, хто в нас організовує спротив, кому ми доповідаємо, хто командує нами і тому подібне. Тобто такі от речі. Справа в тому, що ми організували патруль, громадський патруль, тому що ж поліції немає. З першого дня нам треба було організувати безпеку в місті. І тому вже в першу ніч, перші 20 там, людей, добровольців, пішли чергувати. Там, в основному це були працівники міськради, я в тому числі там був на нічному чергуванні. Уже на другий день цей патруль був, мав 80 людей, і там через 3 дні там вже було до 200 людей. Тобто у нас організувалася така чітка структура доволі там, і вони це знали. От, я думаю, що зсередини хтось там з патрулями доповідав. От, не дивлячись на те, що вони в Скадовську не знаходились постійно, хтось тут постійно їм все доповідав. На жаль, там були такі, напевно, люди. От, і це, що вони коли прийшли, то вони питання про патруль, навіщо ви організували, де у них зброя, хто вас фінансує і тому подібне. Що ви їм відповідали на це? А що можна це відповідати? Казали, що немає в нас зброї, що патруль у нас для забезпечення громадського порядку, що міський голова нікому не відзвітує і нікому не підпорядковується. А про атовців?
Вони хотіли списки? Так, вони хотіли. Звісно, вони запитували про списки. Ну, списків у нас, в принципі, ніколи і не було, тому що це не наша сфера відповідальності. Тобто списки атовців у нас завжди займалася районна адміністрація. От. Ну, а ті у нас, які були там, у нас десь були черги там на землю, то зрозуміло, що воно все було знищено перший же день, і це, ну, у нас реально їх не було. Ви свідомо це знищили? Так, так, угу. Так, тому що, ну, розуміло, що воно може. І що, як ви їм пояснювали, немає, бо що? Немає, тому що це не наша відповідальність. Тобто, і нас, що вони на то? Це воєнкомат. Ви на одне питання їхнє не дали відповідь. Ну, так. І що, вони не зізлилися? Ну, вони там, знаєте, психологічний тиск, там, доброго поліцейського, поганого поліцейського. Ну і тому подібне. Таке було. Ну, те, що до вас прийшло, як я десь читала, 20 людей? Їх було 20 чи що? Так багато людей? Їх приходило щоразу не менше, ну, я не пам'ятаю, щоб менше 10 було. Тобто вони зазвичай приїжджали на 3-4 автівках. Це такий психологічний тиск, так? Чи як? Ні, це вони просто, це я так розумію, з міркувань безпеки вони не ходили по один, по двоє. Це вони зараз там собі можуть собі більш вільно почувати і кажуть, що люди, вони там навіть ходять без зброї. А тоді вони приїжджали завжди на автівках, і це були по автівки не такі просто легковушки, там якісь типу тігри, де там було 5-7 людей, і вони там приїжджали в повному боєкомплекті, так сказати, і, ну, менше 10 ніколи не було. А якщо приїжджав там якийсь плюс-мінус начальник, там, ну, якогось рівня, там, хоча б місцевого, да, то це міг бути і Урал там з 30 бійцями. От. То таке теж було декілька разів. Якісь панти? Чи це, ну, все разом, я думаю. Угу. Все разом. Ну, їх дійсно було багато, і вони показували, що вони тут зі зброєю, і що вони нічого не бояться. Хоча вони насправді боялися, і коли нас забрали і почався той мітинг, такий самий потужний, то вони там забарикадувалися в міській раді. Реально є кадри ці, де стіл стоїть перед входом, і в нього на столі кулемет він поставив, да. От, і, а люди, вони, люди просто підходили, тиснули, і вони не боялись того кулемета, і вони не знали, що робити. От. Це той мітинг, де вони вже почали тими шашками кидатися, да, і гранатами? Так, да, да, це коли нас забрали, ми були в відділку поліції, а люди вийшли на мітинг і вимагали звільнення мене та заступника. От, і... До речі, як ви це сприйняли? Ви, напевно, потім бачили не раз це відео, коли люди вийшли і кричали, щоб звільніть мера. Да. І ви розумієте, що така кількість людей за вас іде і не боїться реально на той кулемет. Так, да, це реально було так, да, люди безстрашні, насправді. Мені в деяких речах треба вивчитися в людей також. Да. Тобто це реально, мені було більше страшно в той момент, ніж, напевно, людям. Хоча люди ще реально були без зброї проти беззбройних людей. А саме це відчуття, що за тебе стільки людей готові просто йти на ту зброю. Розчулює воно? Ні, як? Ну, так, це тільки дає, ну, розуміння, що цих людей не можна зрадити, і треба допомагати, і треба, ну, треба бути з ними до самого кінця, як вони з нами, так і ми маємо бути. Я бачила це відео, ваше звернення, напевно, це було відразу після полону, ну, десь так в той момент. То ви ж завжди там акуратні, чистенькі, зачесані, а там були скуйовджені. Ну, тому що мішок на голові був. От я про це, так. Що ви були скуйовджені, мова була така, ну, видно, що напружена, така, ті перерви такі в цьому в розмові. Ну, тобто видно було, що ви схвильовані дуже, або переживали щось сильне. Що вони до вас застосовували, що це було? Та ні, фізично нічого не було серйозного, тобто це було тільки психологічно та таке. Просто фізично це було зв'язані руки і мішок на голові. От. Але, ну, це була, по-перше, вимога, тобто ми зараз тебе звільняємо, от, і ти маєш там заспокоїти людей. Я кажу, а що з заступниками? Ми їх теж звільнимо, але ти маєш заспокоїти людей. Я кажу, окей, добре.
Тоді вони мене привезли, я зайшов в кабінет, вони були в сусідньому приміщенні. І, ну, тому, напевно, таке фіто воно і було. Ага, тобто вас тримали в сусідньому приміщенні десь теж, так? Чи як? Ні, це вже коли мене звільнили, вони мене привезли в міську раду. А Аполлон був саме у відділку поліції, чи де? Так, так, відділку поліції. Мене з відділку поліції привезли. От і тоді з'явилось це відео. Але вони вас дуже легко відпустили. Ну, тому що як? Вони... Через що? Ну, ви якісь домовлялися про щось? Чи ні, ну, а про що ми могли домовитися? Вони сказали, треба буде співпрацювати і тому подібне. Ну, а яка могла? Я їм сказав, що я не буду порушувати Конституцію там, і закони. Кажу, розумієте, що я присягаю, тобто я не можу. От, ну, і відповідно, я думаю, що мітинг справи враження. Так, да, хоча вони його розігнали, той мітинг, жорстко розігнали, але все одно вони не очікували. І вони були, ну, він вніс корективи в їхні плани, напевно, на той час. Тому що я ж був в кабінеті, і там начальника, вони узгоджували з ним, що нам робити там, чи розганяти, там, чи відступати, там, що робити. Такі розгублені, да, що да, були. Розгубленість була точно у них, так. Да. А може вони на вас стисли якби через сім'ю, не знаю, чи що сім'ї вже немає біля вас, чи ні? Вони знали. Не знали? Не знали, так. Да. Ні, з питаннями сім'ї нічого не було пов'язано ніяк. Я не пригадую, але напевно, що були питання, де сім'я, але такого нічого не було конкретно. Ну, взагалі психологічно це дуже страшно бути в полоні. Ну... Таке що воно. Знаєш, як буде за годину так, часу, що буде. Так, нічого не знаєш, да, насправді від тебе мало що залежить. Ні, ну залежить, зрозуміло, що залежить то, як ти будеш говорити, про що ти там будеш говорити з ними, залежить подальша доля твоя. Тому, ну... Як з ними краще говорити? На агресію не провокувати? Так, так, чи? Звісно, можна просто грубо кажучи, мовчати, посилати, але то... Ну, я не думаю, що тоді я б тут сидів з вами. Ну, 100%. Якщо б ви, я так думаю, якщо б десь грубе слово сказали, певно, ви вже дали прикладу, або не тільки. Ну, можливо, не знаю. Я не провокував. Добре, і коли вас відпустили, що ви вирішили після того? Були якісь кардинальні, радикальні зміни, не знаю? Ні, ми, до речі, що вони нас відпустили, і на наступний день вже зранку вони приїхали, якби так, типу офіційно. Там приїхав якийсь начальник їхній. І от що вони тоді сказали, ми вас не чіпаємо, ви працюєте. Українські прапори, українські закони. Це було 17 березня ранок, от уявіть собі. Тоді мене це здивувало, якщо чесно. Ну, прапори в нас висіли на центральній площі, на міській раді. Наші чи є? Наші, так. Да. Тобто вони так їх і не скинули ні разу? Ні, від початку війни вони весь час були. Угу. От, і ну, в якийсь момент ми їм сказали, що якщо ви хочете продовжувати працювати, у нас мають висіти на будівлі прапор України. Вони, так, да, все, прапори висять, ми вас не чіпаємо. От, ну, ми на той момент зробили висновки, тобто, ну, після того, як нам потрощили, то ми зробили дистанційну повністю роботу, тобто ті необхідні речі, які там треба було робити, там якась переписка, підписання, електронні платежі, то все це робилося дистанційно. Але це теж, напевно, не з дому. Ви десь, певно, переховувались чи ні? Ні, на той момент не було такої потреби. Тобто ми були в сусідньому приміщенні, в тому числі, в нашій службі соцзахисту. Тобто там у нас був кабінет невеликий, ми там навіть вели прийом, з людьми спілкувалися. У вас якісь були трошки лайтовіші, напевно, лайтовіші, люди. Лайтовіші, однозначно. Тому що ми писали оцю мерку Старобільська, то вона взагалі вдома не ночувала фактично, вона, бо її переслідувала. Вони за нею їздили, її возили трошки машиною по місту, але в неї донька була там, і вона боялася за доньку, бо вони пригрожували. То вона не ночувала, а ви ще такі відважні ночували ще так вдома. Так, вдома був, вдома. Да. Ну, до того моменту там ще була так звана Росгвардія, тобто це не були кадрові ФСБшники, які... І ще на той момент наші колаборанти, вони ще не проявилися, тобто вони про нас мало що знали. От вони
ну, вони десь шукали, як вони тут мають щось там робити, тому що, ну, нічого не знали. А вже потім, я так розумію, от вони, грубо кажучи, там десь 13-го числа у Скадовську почали базуватися, і їм почали писати в якійсь з розмов, нам той їхній комендант, чи як він там зветься, казав, та, якщо б ви знали, там скільки нам пишуть. От. Ті, що ніби хочуть бути з нами, так? Так, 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 ага. Це наші колаборанти. Ага. Тобто, ми тут все про вас знаємо. Там. І, ну, в общем, і ви тут вже не думайте, що ви там щось від нас зможете скрити. Угу. А взагалі багато проявилося колаборантів серед своїх? Ну, їх не то, щоб багато по чисельності. Ну, є якийсь відсоток, зрозуміло, що і були просто прихильники мовчазні, а були такі прихильники, які відкрито, коли вони заїжджали до нас на площу, і, ну, там в міську раду приходили, порядки наводили, Рибакача. То були такі люди, які носили їм чай. Mm-hmm. Оце от в перші дні вони приїхали там на БТРах, і тут ми просто бачимо таку картину. Ну, хотіли прислужитися, тим самим десь там собі шукали місце. Але сьогодні вже їх нікого немає. А де? Вони не потрібні. Ну, тобто їх що, знищили, чи їх вивезли, чи вони самі виїхали? Їх зняли. Тобто їм понадавали спочатку якісь посади, mm-hmm. там, і вони там раділи, що вони там можуть бути такими, ой-ой-ой, все порішать. А сьогодні їх більшості... Так швидко кар'єра пішла в гори. Так, да, так, да, так. Да. Більшості не мають. Тобто їх або десь вони самі втікли, зрозуміли, десь вони... Когось, може, і живих немає, не знаю. Але ж, ну, ми ж знаємо там приклади і роботи партизанів, тобто які з колаборантами однозначно спілкуються. От. Або ж просто вже коли окупанти самі розібралися що з чим, ну, це зрозуміло, це так завжди. Вони використали місцевих, які хотіли прислужитися, і все. Тобто сьогодні того першого так званого мера, якого вони поставили, його вже немає. Її, вірніше, це була жінка, наша, до речі, працівник міської ради. А вона де? Невідомо. Угу. Нема. От. Ну, кажуть, що вдома сидить, нікуди не виходить. Ну, не знаю, чи це правда, чи ні. От, там, в сусідньому селі також там один сільський голова пішов на співпрацю. І вже теж він не сільський голова. Ну, тобто, рік. Угу. Навіть менше пройшло, як їх всіх познімали. Вони не потрібні. А ви б могли думати про них щось таке? Ні. Ні? Ні. Справді, я там міг би думати про деяких людей, про деяких я знаю, що вони є там агентами, там, чи... і, до речі, вони не всі проявилися, і я думаю, що це задум ФСБ, які розуміють, що вони підуть, а ці люди залишаться, і оце наше буде завдання ще з тими людьми, тому що, як казав якийсь там, не знаю, КГБшний, мислитель бивших не буває, і тому, якщо там вони були раніше десь задіяні в тих спецслужбах. Ну і ми потім аналізували, а хто ж став зрадниками? Зрадниками стали, ну, не просто зрадниками, ті, які пішли на якусь співпрацю серйозно, там посади. Ті, хто або навчався в Росії, або служив, або десь був, мав контакти якісь. І потім, коли проаналізували, скільки людей, от я просто знаю, які їхали на заробітки там в Москву, а потім дивлюсь, повернувся. Я кажу, о, що ти тут? Та от вирішив повернутися. Я вже собі потім думаю, ага, це скоріш за все. Тебе десь там теж взяли на крючочок. Сказали, їдь назад в Скадовськ. І щось доповідаю. 100% таких людей було по місту багатенько. Ну, як багатенько. Зрозуміло, що на 20-тисячне місто, там, якщо їх там буде там 100 людей, то це небагато відсотково, але для безпеки міста достатньо і 5 таких. Так, 100%. Да. Які пізніше можуть ще когось завербувати. На жаль, такі люди були, їх там точно було якась кількість така. Чи є у вас якась інформація загалом, скільки у вас по громаді людей загинуло, пропало, щось таке? Ну, насправді, сьогодні ця інформація воєнна, вона закрита. Mm-hmm. От, мені відомі, звісно, і імена, і якась кількість людей, ну, на жаль, думаю, це не всі. Тобто, це точно не менше там декілька десятків. Декілька десятків? Так. Да. Mm-hmm. Тобто, це і цивільні, і військові.
Разом? Да, да. Коли ви вирішили, що краще працювати, але дистанційно? Що краще виїхати? Ну, виїхати це якраз от коли в квітні вже була ситуація, вони кажуть, ми завтра привозимо гуманітарку, ви маєте її роздавати. Угу. Ми кажемо, ну, ми не будемо цього робити. Ну, тоді ми будемо з вами спілкуватися по-іншому. А чому їм так залежало на цьому? Тобто вони самі не могли це роздати, чи вони хотіли, вони щоб показати, хотіли, що ви вже з ними? Так, да, да, да. Ага. Вони хотіли легітимізації в очах громади, угу. Тому що люди ж не будуть, да, вони ж просто ж окупанти для незнайомців. Угу. А тут, якщо влада допомагає да, від їхнього імені, або влада, хай навіть від їх, вони казали, нам не треба говорити, що це наше, ну там зрозуміло, там на кожній коробці там написано, що це там, да, що це там помощь. Там вони ще політичні якісь сили, чи як там Єдина Росія, чи що там, помощ Єдиної Росії, там щось таке. От. То зрозуміло, що це російська гуманітарка, тобто ми відмовлялися робити. А людям, якби насправді вже тоді була потрібна ці продукти були потрібні, та? Настільки вже була така складна ситуація, чи просто? Ні. Насправді, скажу чесно. Суть вже, звісно, все залежить від людей, але, грубо кажучи, з першого дня там, чи з другого вже були люди, які кричали, дайте нам гуманітарку. От, тобто, якщо... все, що на дурняка, то хочеться взяти. Так, тобто, і тому ми це дуже, не дуже вітали, хоча ми відкрили там гуманітарний штаб, це він у нас був на службі соцзахисту, ми там склад зробили, ми туди завозили, що в нас була можливість мука, там, борошно, там, круп, фермера нам давали там якісь овочі. От, і ми роздавали це, але дуже по потребам. Да, це цільовим аудиторіям. Тому що якщо ви носите на площу, машину ставити, то розбирають і толпа. Тобто ми навіть цього не пробували робити. Тому навіть через місяць, да, звісно, були уразливі категорії, там хто дійсно потребував. Ну, це одиниці. Це одиниці, реально одиниці. У нас так сталося, що наша ТБ Скадовський, він був одним із тих, а вони ж мережа по лівобережжю була суттєва, то от наша ТБ один з небагатьох, який продовжив роботу свою, тому що в Олешках там щось не працював, в Голій пристані теж, здається, не працював. А у Скадовську вони його через 3 дні, там, він там був закритий пару днів, потім вони його відкрили. І регіональний склад був в Олешках, тобто в окупації. І вони з цього регіонального складу почали десь через тиждень возити товари. І АТБ в нас працював, і у нас був асортимент доволі такий суті, нормальний, десь протягом декількох тижнів. Тобто були і крупи, і олія там. Ну, зрозуміло, що не було свіжих підвозів, мається на увазі, на той склад. Але зі складом ми отримували дуже багато товарів. Да, були черги, але люди могли купити. Тому, в принципі, прям такої гуманітарної катастрофи чи кризи не було. От. У нас була електрика, була вода, був газ, зв'язок. Тобто, Інтернет був, да. Да, зрозуміло, що з'являлися перебої, там, особливо з мобільним зв'язком і з інтернетом. Але в цілому... Вони так, щоб йти на поле і ловити десь там, да, в новому місці. Поменше більш нормальну ситуацію вони в країні могли побачити, яка ситуація, тобто, що влада було... з ними. Чи тоді вже йшли якісь наративи такі, що влада вас кинула теж? Вже з третього дня, коли Київ, грубо кажучи, відстояли, основна битва, то вже всі люди це бачили. Угу. Тобто ми не були в вакуумі. Ну, просто на сході там був вакуум конкретний, і люди думали, що їх реально кинули. Так, напевно, що так і було, але ми були в більш такій кращій ситуації. Да. У нас було спокійніше. І дехто навіть не вірив, казав, приходили, не віриться, що там десь є війна. Тобто, тому що ми фактично військових не бачили там до 13 березня активно, таких прямо, що якісь були дії їхні. Тобто їх не було. Чи було важке це рішення, що треба виїхати? Ну, воно було спрогнозоване, тому що я розумів, що це станеться, точно я розумів. Бо вже на той момент був викрадений мер Голої пристані, який, до речі, досі в полоні, і невідомо, де він зараз. І була інформація, про, що там, тобто перший мера Мелітополя забрали, але його там через тиждень обміняли
звільнили. Ну і була окрема інформація, що, можливо кажучи, по черзі, не по черзі, там каховки за день до того, як я виїхав, забирали міського голову. Mm-hmm. Я розумів, що якийсь момент... Що може прийти ще раз, якщо що бачить. Так, тобто якийсь момент він точно буде. Якийсь має бути до того так тригер. Ну, один з тих моментів – це коли вони прийшли з гуманітаркою і сказали, давайте роздавати. Mm-hmm. І коли ми відмовилися, то там він сказав, ну, ми там про вас все знаємо, ви там агенти ЦРУ там, і тому подібне. І ви дарма не виїхали в перший день. От такі його були слова. Mm-hmm. Да. Ви виїжджали якось так сплановано, теж комнишком вночі, десь під ранок, чи ще щось, як це було? Ні, просто після цієї розмови сів в машину та поїхав фактично свою через півгодини. Собі... Да, але зрозуміло, що на блокпостах я ж не говорив, що я міський голова там. Так, і ніхто не питав, до речі. Ні, вони дивились документи. Ніяких... Ні, вони дивились документи, просто паспорт. Дивились ваші документи і бачили прізвище, все, і не знали, що ви мер? Хоча той комендант мені тоді сказав, що ти навіть не думай їхати, всі пости перепередження, там тебе не випустять. Ну, я розумів вже на той момент, що у них кожен блокпост, це там все, ну, у них не було комунікації і координації на той момент, як зараз там. От, і вже пізніше там з'являлися якісь списки, там десь на планшетах, у них там почало навіть в електронному вигляді. Тому я спокійно виїхав. А там блокпостів, я десь чула, було 30 штук, так? Так. 30 Мелітополя. Російських блокпостів? Так. До Мелітополя. Виїхав до Мелітополя. Так. Тобто я вже до там, вечора, до заходу сонця, я вже був біля самого Мелітополя. Угу. От. Тому... А далі вже як побачили нашу збільню... А, там ось так, там спокійніше було, так? Ні, я там заночував, в мене знайомі були. Тобто, так, да, звісно, мені допомагали. Тобто, uh-huh. я зв'язався там з Запорізькою обласною адміністрацією, попросив допомоги, мені організували, де можна переночувати. А що ви в той бік їхали? А тому що тут на Миколаєві вже не було дороги. А та дорога через Снігурівку, яка там періодично працювала в той момент, ну, там не було розуміння, що там воно стабільне. От. Ага. А в Мелітополі я тоді позвонив, мені сказали, знайомі мене були в Запоріжжі. Вони сказали, да, ми вчора вивозили, і завтра буде група їхати знову. Тобто мені сказали, де бути, в який час в Мелітополі. І відповідно, я туди приїхав, там дійсно зібралися, і ми поїхали. То що, ви там залишили вже машину? Ні, я на машині. На машині, просто ви колоною якусь поїхали, чи якось там? Ну, коли ви вже, а ви знали, що ви до Львова хочете відразу чи ні? Ну, так звісно, коли... сім'я була тут, да. Ага. Сім'я ще була тут в той час. Так. А вони так і лишились тут, так? Вони не виїхали за кордон. Ага, ну то ви вже бачите, ви вже разом так? Вже легше, так? Набагато. Ага, добре. А тепер я знаю, що ви ще стали дуже активним волонтером. Ну, так, наскільки можна. Ну, та ви досить активні, так. Кожен, скільки вже машин передали на схід? Я сьогодні рахував, 25-та сьогодні була. 25-та сьогодні? Так. Да. Це конкретно в якийсь регіон чи по всьому, по всій території? Так, да, так. Сьогодні це була 4-та аеромобільна бригада. А чому ви вирішили там займатися? Ну, ми займалися евакуацією, тобто на початках... Евакуацією людей? Так, да. Тобто що... ви виїхали і вирішили допомагати евакуянтам? Да, тому що я своїм всім працівникам сказав, ваше завдання, треба виїхати, тому що нам треба продовжувати працювати. Хоча в квітні місяці минулого року ми не було розуміння, що у нас там місяць-два і... І створять або військову адміністрацію, або там взагалі не передадуть повноваження десь на область. Ну, тобто, не було, тому що ніхто насправді то точно не говорив, що треба робити. Тобто, і тому, як завжди кажуть наші юристи, та не знаєш, як діяти, дій по закону. Та, що закон говорить? Закон говорить, що ти мусиш оплачувати зарплатню, ти мусиш оголосити всім людям простій, ті, хто не можуть працювати. Ну, тобто, ну, відповідно, ми все це почали робити. Тобто, ага, ми там відправили ті вимушені відпустки, от, оголосили прості, але ми продовжили виплачувати. Ну, зрозуміло, що на той момент ми дивилися там горизонт, грубо кажучи, там місяць, там, ну, вперед не більше, тому що ми не розуміли, що буде далі. А вже там в травні, в червні зрозуміло, що це буде продовжуватися, і відповідно
на виконкомі, ну, я сказав працівникам ключовим, що треба виїжджати. От, і на той момент вже також і заступник виїхав, і деякі керівники відділів почали виїжджати. От, і таким чином десь до липня місяця ключові працівники, ну, фактично, от у нас міська рада там 112 чисельна, списочна чисельність. На сьогоднішній день працює 8 у виконкомі і десь чоловік 16, по-моєму, в структурних підрозділах. Це відділ освіти, фінансове управління і там служба у справах дітей. А всі решта у відпустках, так? Всі решта, так. Да. Тобто, ну, фактично, десь до 20 людей забезпечують всю роботу зараз. Функціонування нас як органу місцевого самоврядування. І ми, до речі, один з органів, там, чи як це сказати, який зберіг повністю своє функціонування, ну, наскільки це можливо, в дистанційному режимі. Mm-hmm. Тобто всі структури працюють. І... Які це всі структури? Які? Ну що це, наприклад? Да, наприклад. Тобто 63 підприємства було підпорядковані нам. Це комунальні установи і заклади. Так, так, так. Тобто зрозуміло, що ними треба не було їм якось дати чіткі інструкції, а ми відразу припинили діяльність, ну, так сказати, тому що вони були перші, хто були захоплені цих комунальних підприємств. Ми сказали, що ви всі йдете в простій. Ті керівники, на жаль, які пішли на співпрацю, ми їх звільнили. От, зрозуміло, що фізично ми їх не зупинили роботу, бо вони як подавали воду, так і подають воду, але зрозуміло, що там під керівництвом окупаційної адміністрації. Далі, школи. Школи, ті школи, які змогли виїхати, директори і вчителі, вони організували дистанційне навчання, і з 1 вересня ми відкрили 7 з 11 закладів. Mm-hmm. От, і ми, крім своїх учнів, взяли ще й учнів з інших громад, тому що не всі громади змогли 1 вересня відкритися. От, і це також крок до того, що люди розуміли, що ми нікуди не ділися, що українська влада, вона вчитися, він продовжує, да, продовжує вчитися, і ми надали можливість таку вчитися дітям незалежно від того, там в Києві він чи за кордоном, чи десь в іншій частині світу. Тобто дистанційне навчання, і ти отримуєш атестат українського зразка. І це дуже важливо для тих, хто особливо закінчує школу. Ну і мої діти так само продовжують навчатися. Двоє, так. Да. В вашій школі там? Ні, оскільки ми були вже у Львові, то не, да, вони пішли тут по місту у Львові, але ну, багато дітей, які пішли навчатися саме дистанційно, тому що ну, такі найліпші условия. А що, знаєте, кілька слів про російську школу, яка там зараз є? Так. Бо я чула, що там і історію Росії викладають, і історію Великої Вітчизняної війни, історію ДНР, ЛНР там на сході. Да. Що вас, що вас там вчили? Ну, коли вони перший раз опублікували розклад занять, то там були такі предмети: російська мова, російська література, історія Росії, математика. З природничих наук там практично нічого не було. Тоді потім з'явилася там десь у них біологія, я так бачив. От, але головне не те, тобто головне те, що там вони понабирали одиниці вчителів пішли на співпрацю, але все-таки пішли. Два директора школи пішли на співпрацю. А у вас там скільки шкіл було? 11 було. Ага, 11 шкіл і двоє пішли на співпрацю. Да. Угу. От, і ну, вчителів десь, ну, можливо, там до 10%, може і менше. Але вони понабирали, так скажімо, всіх тих, хто хотів. Угу. Спроможні, неспроможні вибрали, тобто, бо кажуть, що там, ну, в общем, різні були люди, тобто зовсім не вчителі. Ну так, кажуть, що і викладачі такі дивні, там, він знає, ну, не може не прибиральник, але що та фізику може викладати якийсь там технічний працівник. Так, так воно і є. І, ну, і фактично була важлива картинка, і насправді школа в них це не освіта, а школа це не пропаганда. Mm-hmm. І там кожен день починається з таких, там, як вони пишуть, в розкладі там розговори головне. Mm-hmm. І російський гімн може? Чи? Ну, то, що вони вчать російський гімн, це точно. Але чи вони там його там співають щодня, ну, нема в мене такої інформації, але ж то, що вчать і. Це є, і те, що вони там проводять тематичні заняття, наприклад, такі як
зустріч з військовими, де ті військові окупанти розповідають нашим дітям, як вони їх боронять від укронацистів, як вони їх називають, нас називають. Ну, в общем, така сфера освіти – це, напевно, ну, найстрашніше, що відбувається зараз там. Бо це діти, і це не дуже там інколи батьки розумні, бо ну, ми знаємо такі випадки, коли батьки чуть ли не насильно віддавали тих дітей. Да, їх там змушували, багато батьків були змушені віддати під тиском, але були такі випадки, коли діти не хотіли, а батьки віддавали. Тобто, ну, це страшні речі, і, на жаль, після повернення треба буде думати, і треба вже зараз думати, що з цим робити, бо це дійсно вплив на мізки такий суттєвий рік. Ви казали, що була дитина, яка мама записала в російську школу, а вона дуже противилася, і що зробила? Записалася до нас онлайн. В українську. Да, такі є випадки. Ну, тішить, що з 17 з чимось тисяч, чи там з 20, як ви кажете, з населення все ж таки лишилося менше. Значить, більше, може, проукраїнських виїхало. Так, так. Тобто, якщо є там той контакт російський, то лишився той контакт, власне, з проросійськими, яких, може, не так багато, чи як. Ну, з проросійськими мешканцями. Що це вони не полощуть мізк українцям? Ну, насправді, ті, хто залишилися, переважна більшість, ті, хто, ну, наші складовчани, я абсолютно переконаний, вони всі чекають повернення, звільнення. От. І навіть якщо там у когось були думки не дуже, скажімо, в підтримку України, то ну, за рік, що там доброго сталося, нічого доброго не сталося. І зрозуміло, що ніякого майбутнього там немає. І я точно знаю, так сказати, сповіді деяких колаборантів, які кажуть, ой, я помилився, от, які сьогодні не знають, що робити. Чекати, чи ну вони зрозуміли, що вони там про себе думають в першу чергу. Ну тобто ця ситуація є. Але ж більшість людей вони все одно чекають і звільнення, і повернення України. Це абсолютно точно. Але на жаль, сьогодні вони не то, що вони в меншості, вони змушені не спілкуватися з один. Ну тобто, їм там місце, де постійно все контролюється. Угу. І ти в будь-який момент, щоб не сказав, може це стати комусь відомо, і відповідно до тебе можуть прийти, і там причин багато. А, не отримуєш російський паспорт, чому не отримуєш? Там, а чекаєш повернення, ну, давай будемо розмовляти. Тобто, і розмови ці, вони не є приємними. Тобто, від фізичного впливу, там, до залякувань, до психологічного тиску, до залякування. Ми в тебе заберемо там майно, ми в тебе позбавимо батьківських прав, що ти дитину в школу не віддаєш і тому подібне. До речі, вашої хати не забрали? Ну, в усіх хатах живуть, і мої в тому числі. Вони живуть, так? Так, так. То вони якби націоналізували їх, чи що, як це називається? Чи тимчасово? Мені це таке? Невідомо. Мені це невідомо, але мені точно відомо, що є люди, яким вони видають житло з документами. Тобто, яким вони видають да, житло? Так, наше житло. Тобто є якесь житло, яке вони типу, під якимось там документами націоналізували, і вони дають це житло, наприклад, тим, хто вони дуже багато завозять зараз людей там з інших регіонів Росії. Uh-huh. Ага, ти приїжджаєш тут на нові суб'єкти, як вони називають, суб'єкти федерації. Ми тут тобі житло, ми тут тобі роботу і тому подібне. Це є. Страшно. Навіть є такі, які купують. Так? Так, от я не розумію. Купують, ну теж їхні? Чи ну, хто? Так, чи ну, може місцеві наші десь якось хоче ціл? Та ні, ну я не думаю, що наші можуть дійти до того, що будуть купувати житло, яке грубо кажучи, вкрадене. Я думаю, що купують ті, хто приїжджає. А це якось масово так чи ні? Ні, це не масово. Але... Це десь ви бачили якісь оголошення, чи що? Як ви це дізналися? Так, ну я узнав це через ріелторів, які займаються продажем. І вони мені кажуть, да, дзвонять, от консультуються там. Гарні ціни на наші квартири, наші будинки. Я кажу, і що вони там? Та вони оформлять там, каже, житло. Ну, тобто, я, якщо чесно. А вони там щось консультувалися з приводу якихось технічних параметрів. Тобто, я, якщо чесно, то дуже здивований був. Коли ви будете готові повернутися назад?
Як тільки там можна буде повісити український прапор на площі? Це має бути повна деокупація і так далі. По Дніпро, чи то вже має бути і схід звільнений, і Крим та якось? Ні, тільки ну, от, по морю. У нас ж ми ж на краю. Угу. Тобто, ну, я так розумію, з того, що ми бачимо, то деокупація, вона, ну, хоча ми маємо дійти до Крима, і тоді наші території будуть, ми будемо готові повертатися. Повернутися самі чи з сім'єю? Ні, спочатку сам, звісно. За що вперше візьметеся? Приїхали, і що би ви зробили? Перше. Складно казати, але ж все-таки це люди. Тобто ті, хто там залишився, це... Підете до них, скличете їх на площі? Це, я думаю, що так воно буде природньо. Тобто без цього не буде. Бо це люди цього чекали рік, півтора майже. І, ну, як в Херсоні було, по-іншому просто не буде. От. Це люди. Перше – це люди. Ми писали одне інтерв'ю, і пані казала, що перше, що я зроблю, то я піду на город працювати. Я кажу, як на город? А родичі, а друзі? Як ви підете на город? А ви підете до людей? Ну, я думаю, що це буде єдине, що важливе в той момент. Угу. Тобто людям треба, у людей буде безліч питань, це 100%. І зараз ми готуємося до того і намагаємося зрозуміти, які треба буде першочергові речі вирішувати. Але 100% це треба буде спілкування і підтримка, і допомога в тому числі. Бо багато хто не отримав якоїсь допомоги, мається на увазі і по здоров'ю. Не так там все просто, як вони там кажуть, що у нас медицина працює. Насправді, Скадовська лікарня зараз обслуговує фактично все окуповане узбережжя. Да, тому що в Олешках закрили, в Гопрах закрили, в Каховці закрили, там працює Скадовськ, Генічеськ, там щось в Каланчику працює. От, і у нас лікарня переповнена. І ще й до того вони возять час від часу своїх військових? Чи? Вони там під військових окремо зробили. В принципі, в нас лікарня не пристосована там для прийому. Ну, тобто вони і не робили її спеціалізовано для військових. Mm-hmm. Але періодично там, да, вони з'являються, у них там є якась частина, де вони там мають своїх лікарів і своїм військовим. І лікарств нема добрих, то? Я так що... Немає. Ну, по-перше, нема тих, до яких наші люди звикли. І ті, які є, вони або не той якості, або вони дорогі. Тобто, ну, як люди нам жаліються, що ми не можемо купити необхідних ліків. То ви казали, що когось навіть слали в Крим купити лікарства, так? Чи як там? Так, так було. У нас, ну, є один знайомий, який мусив спеціально їздити в Крим, щоб придбати ті ліки і оформити якесь лікування. Ми йому сказали, типу, паспорта нема, а там ліки рецептурні, ми тобі не продамо їх. Угу. Тобто, але він не їхав. Їхав? А як його пропустили? В Крим? Так. В Крим можна їхати. Ну, ви кажете, паспорта нема. Ні, йому в аптеці не продали. А, в аптеці просто да, не продали. Да, он. Гірше все. Чи, ну, чи, але в нього чи немає лікарні, військового чи паспорта, да, правильно? Так, да, немає. Чи йому в лікарні не виписали рецепт, я от нюансів цих не знаю. Ага. Мрієте зараз про що? Мрію, щоб якомога більше людей не хотіло повернутися в місто, тому що місто – це люди. І, але для цього треба мати і команду, і розуміння, що там чітко робити. Тому мрію, щоб це відбулося якомога швидше, тому що кожен день він нас дає додаткові завдання, дає додаткові виклики. Тому про найшвидше повернення і про повернення людей, про повернення Скадовська до нормального життя. Дякую вам за це інтерв'ю і дякую, що ви волонтерите і допомагаєте нашим воїнам. Дякую дуже.